Апарат психологічного розвантаження для водіїв. В Донецьку є даїшник, який дозволяє бити себе за гроші. Гральний автомат виконує функцію не лише атракціона, а й справжньої розрядки для тих, хто не раз потрапляв на радар інспекторів і сплатив не один штраф. Силу народної нелюбові до людей зі смугастими жезлами вимірювала Ірина Степанова. Смотришь, морда такая нахальная, ударила и полегшало. Під Донецьким цирком справжній атракціон. Хоч даїшники намальований, а охочих його відлупцювати не бракує. Попит іноді зашкалює, каже пані Марія. Вот позавчера один случай был, подошли ребята, дайте, пожалуйста. Я говорю, нету, закончились жетоны. Ну дайте, они так нас достали, мы хоть тут оторвемся. Помститися даїшнику за всі неприємні зустрічі всього за 2 гривні. Б'єте з усієї сили різко в живіт, радар показує силу вашої люті. У мене це всього-навсього жіночий ляпас. Певно, тому що я не водій. Я надеюсь, что у меня что-то сейчас получится. 63. Да. Майків Тайсонів та Мохамедів Алі не виявилось і серед чоловіків. Підозрюють, що махлюють ті, хто за цим даїшником стоїть. Интерес того, кто поставил, надурить, наверное, мне так что кажется. А тут приложился, вроде практически ничего не выдало. Японці задля розрядки б'ють у пудала своїх керівників, а в українців свій ворог. Щоб його відгамселити, грошей не шкода. Та й він сам так і напрошується на удар. Маловато будет, надо еще пару раз ударить, чтобы уже разгрузиться нормально. У меня нет интереса в небе, ни разу не попадался, если честно. Нормально по правилам ездил. Щодо самих інспекторів, вони чули про такий автомат, проте образ не тримають. Співробітник ДАІ Сергій має міцні нерви, тож такої розрядки не потребує. До свидания. Від камери тікає ловити клієнтів для свого бутафорного колеги. Ірина Степанова, Андрій Ветошкін, Донецьк, ТСН 1+1.